Продовжує серію звітів перед миколаївцями. Народний депутат України Борис Козир цього разу завітав до жителів багатоквартирних будинків вулиць 8 березня, Чкалова та Крилова. Містяни і дякували за зроблене, і за традицією обговорювали з нардепом, як ще спільними зусиллями облагородити свої двори. Зламана карусель, що неможливо зрушити з місця, та дірява гойдалка. Такий непрезентабельний вигляд має дитячий майданчик у дворі по вулиці 8 березня, 69-71. Місцеві жителі мріють, аби одного разу тут з'явилося комфортне місце для відпочинку дітлахів. Бажає цього і пані Лариса, має аж 5 онуків. Ну, просили, щоб дітям поставили горочку, тому що в нас не хватає є, а діточок дуже мало. У мене то побольше, постарше дітки, що їм вже горочки не треба. О, у мене 10 років найменше, а цим малюкам треба горочка. Гойдалки в нас три є, ну ось підремонтувати треба тут гойдалка, он вертушечку треба підремонтувати, тому що поламали. Нардеп Борис Козир ще раніше потурбувався, аби в жителів була справна каналізація, а з покрівлі не текло. В планах новенькі міжквартальні проїзди, вікна в під'їздах та, звичайно, що омріяний майданчик для місцевої дітлашні. Зараз є 300 тисяч гривень на рахунку заводської адміністрації. Зараз в наш вже є проєкт, і я думаю, що десь за 2 місяці ми там зробимо сучасну площадку. У нас там дуже багато планів, там треба зробити міжквартальні проїзди і так далі. Зроблено багато на Крилова 38. Двір великий, тож потребує постійного облагороджування. Тут стоять вже енергозберігаючі вікна в під'їздах, а малеча гомонить на сучасному майданчику. Дорослі ж хочуть, аби вирішилося питання з доступністю громадського транспорту. Далеко не до кожної лікарні, з кожного району міста можна доїхати. Це теж проблема. Проблема міста і проблема наших депутатів. Звертаються до Бориса Юрійовича, тому що вже його знають як депутата, як людину, яка обов'язкова, яка вирішує питання. Нардеп вже знайшов варіанти, як допомогти людям, тож обіцяє, що невдовзі займеться цією загальною проблемою. По логістиці у нас є проблема, тому що до цього місця не доходять автобуси, тролейбуси, і треба щось зробити, щоб люди могли добиратися до центру міста. От, тому я сказав, що будемо спілкуватися з мером, щоб ці нові автобуси могли заходити сюди. Не може похвалитися великими габаритами двір Почкалова 85. Люди сумісно з нардепом доклали максимум зусиль, аби він став затишним. Попереду ще вдосталь роботи. Те, що зробив Козир і те, що зробив Карцев, це велика допомога дому. І дах, і тут вже казали, і дах, і система опалення. Це дійсно велика проблема в домі, завжди була. І тому, з чим би ми не звернулися, нам завжди допомагають. Окрім дворів, для комфорту місцевих жителів нардеп вклав великі зусилля та кошти в розвиток медзакладів та шкіл, що знаходяться поруч. Тут рядом знаходиться 31-я школа, 36-я, яка фактично 36-ї взагалі не було, ми її підняли з руїн. 31-ю школу ми влили достаточно большого количества ресурса. Мы сделали классы, и компьютерный класс, и лингофонный кабинет для изучения английского языка. У планах народного обранця за рахунок державної субвенції зробити якомога більше міжквартальних проїздів, замінити вікна в під'їздах та виконати інші побажання жителів Заводського району. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».